відео з конкурсу талантів «Golden Star Kings International 2022», який відбувся в Туреччині. Україну тут представляла прикарпатська школярка Софія Тарасюк. Вона здобула титул гран-прі. Я отримала ось таку дуже гарну корону, мені насправді дуже імпонує. Також відзнаку, тут пише гран-прі 2022, та стрічку, де також пише гран-прі і назва конкурсу Golden Star Kids International. Боротись за даний титул, розповідає Софія, на конкурс приїхали 40 учасників з різних куточків світу. Перший день було знайомство, на другий день вечірка дружби, де ми всі готували столи з нашими традиційними стравами, також більше знайомилися та обмінювалися традиційними подарунками з різних куточків світу. Було інтерв'ю з журі англійською мовою, де журі задавали нам запитання, ми розповідали про себе та про свою країну, було дуже цікаво. Та кожного дня в нас було багато репетицій, де ми вивчали танець та наші дефіле, адже в нас було три виходи. Другого дня був конкурс талантів, де ми представляли наші таланти, а також показ від трьох дизайнерів. Котре розповісти світу про війну в Україні, каже Софія, було головною причиною її участі в конкурсі. Головна місія моєї участі у конкурсі була представити Україну, розповісти світу про нашу прекрасну націю та про ситуацію, яка відбувається в Україні. Тому я підготувала ролик, який я показала журі та учасникам про ситуацію в Україні, де я ще трішки показала свою ж журналістську кар'єру. We continue to fight evil as much as possible for us children. After all, the enemy illegally came to our land, imposing on us the idea of the absence of the genetic code of the Ukrainian nation. В кінці вже після нагородження підходили журі, казали, що вони плакали, переглядаючи цей ролик. Та в цілому, зізнається школярка, конкурс відбувся для неї майже без хвилювань. Це просто мій вже не перший конкурс. Я брала участь у багатьох конкурсах краси. На Мінімісс Західна Україна я перемогла, отримала титул гран-прі Мінімісс України. Також володарка срібного титулу конкурсу Little Miss United World. І я брала участь у багатьох конкурсах, тому це для мене було нескладно. Хвилювання трішки були, напевне, перед тим, як я була ведучою, адже це було англійською мовою, а так перед дефіле, перед показом талантів я не хвилювалася. Загалом 13-річна Софія Тарасюк має у своїй колекції уже 10 корон. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «Раї».